В Южненській громаді в зв'язку з відключенням електроенергії змінився графік роботи навчальних закладів. Дистанційне навчання в школах стало неможливим через одночасні відключення в різних мікрорайонах. Процес очного навчання не перериваються, кажуть в управлінні освіти. Але в школах розглядається можливість додаткових занять по суботам для більшого охоплення навчальної програми. Відсутність світла – це для всіх погано, але для закладів освіти це взагалі такий колапс, тому що ми повністю, можна сказати, в якийсь момент припиняємо свою роботу. Що стосується шкіл, то тут, звичайно, очне навчання ми проводимо в повному обсязі, так як воно і було. Намагаємось створити все-таки дітям умови, щоб вони могли навчатися. Що стосується дистанційного навчання, тут виникають дуже великі проблеми, саме через те, що, по-перше, відключають почергово різні райони, по-друге, на велику кількість часу. І зараз ми поки що не можемо налаштувати цю роботу. Ми, вчителі, звичайно, залишають відеоуроки, залишають завдання, але все одно це не те навчання, про яке ми говоримо. Не відбудеться нарада з директорами, де ми все-таки будемо думати, яким чином нам трішечки може змістити канікули, може якось відпрацювати. Деякі школи у нас працювали до цього моменту і по суботах теж, тому вони раніше підуть на канікули і, наприклад, підуть на канікули в середині грудня і повернуться з канікул вже аж наприкінці січня. І якщо будуть такі діяти віялові відключення і буде важко нам проводити уроки, то, в принципі, ми готові і другий семестр працювати по суботах для того, щоб пізніше вийти з канікул і все-таки відтягнути цей час. Дитячі садочки також вимушені змінити умови роботи. В понеділок, 21 листопада, відбулася нарада керівників дошкільних закладів. Там вирішили, що кожен буде застосовувати індивідуальний графік роботи. Через відсутність світла в садочках немає можливості харчувати дітей. Тож деякі не приймали дітей в цей день. Вчора ми абсолютно не були готові до того, що ми не зможемо переключитися на другий вид. Раніше, коли відключалася електрика, ми переключали заклади на другий вид і абсолютно безперешкодно працювали. І деякі мешканці могли бачити, що у них світла немає, а в закладах освіти світло є. Цього разу ми не змогли переключитися на другий вид. І, по суті, вчора три дитячих садочка, це перший, четвертий і третій, не змогли прийняти зранку дітей. В більшості дитячі садки тепер зустрічають дітей з 8 до 9 ранку і відпускають до 13 години. Про роботу продовжених груп кожен заклад також визначається окремо. Наприклад, в садочку «Теремок» вирішили продовжувати роботу до 17 години. Порадившись зі своїм колективом, ми прийняли такий графік роботи. Приймаємо дітей з 8 години ранку до 9 години ранку, але ж кожного ранку з 7 годин є черговий педагог і може прийняти цих дітей батькам, яким конче потрібно йти на роботу, і чергує черговий працівник і приймає таких дітей. Діти приходять до дитячого садка уже поснідавши. Далі проходить звичайний навчально-виховний процес. В садку тепло, затишно, тому в нас великі вікна, тому їм видно і педагоги проводять згідно розкладу навчально-виховний процес. Також у нас організована друга половина дня. Це діти старшого дошкільного віку мають право приходити до дошкільного закладу. У нас їх багато, у нас 4 групи, де з ними проводиться гурткова робота. Ми надіємося, що якщо з понеділка дадуть стабільний графік відключення електроенергії, ми будемо харчувати дітей. Працівники харчоблоку готові змінити свій графік роботи. Вони і так виходять на 6 годину ранку, ми можемо вийти і на 5 годину ранку для того, щоб приготувати і сніданок, і обід. Тільки стабільний графік, і ми знову будемо харчувати дітей. Не дивлячись на відключення світла, в освітніх та виховних закладах немає проблем з опаленням та водопостачанням, повідомляють в управлінні освіти. Добрий день.